Вусатий, має дві руки і дуже солодкий. У столиці відкрили 39-ту скульптуру в рамках проєкту «Шукай». Цього разу це знавець історії створення одного із найстаріших вузів Києва – Київського політехнічного інституту. На відкритті побувала і наша знімальна група. Зараз для відео. Дощ не зіпсував позитивний настрій Дмитра Синенка. Він радіє, що побачив реалізацію проєкту, меценатом якого він став. На стінах його альма-матер КПІ віднині красуватиметься вусатий буряк, що знає все про створення цього закладу вищої освіти. Я дуже люблю Київ, та я народився тут, і я хотів би щось зробити таке, щоб люди вивчали історію, їх було цікаво в такому форматі дізнатися щось цікаве про історію міста. Хлопець каже, що ця скульптура – маленький крок до відновлення історичної справедливості. Адже про те, що фундаторами будівництва політехнічного інституту були цукрові магнати, відомо не кожному киянину чи студенту. Саме цукрові магнати якби долучили свої кошти, щоб зробити свій внесок у розбудову університету. Я був дуже здивований, тому що на першому курсі, коли ти поступаєш у КПІ, про це ніхто не говорить. Ну, є різні версії, там, про так само ніхто не каже, що там, да, це цукрові магнати мали якісь значення. І для мене була це дуже така несподіванка. Скульптор Юрій Білявський власноруч зробив вже понад 28 скульптур для проекту «Шукай», що розповідає історію столиці. Працюючи над створенням міні-скульптури «Бурячка», Юрій Білявський каже, що і для себе відкрив декілька невідомих фактів. Коли я почав там читати, то побачив, що Київська, Сумська, Чернігівська область, тут було дуже багато виростало буряків цукрових. А солодощі люблять усі, тому глюкоза потрібна кожному. Да? Це такий маленький позитив кожному, щоб він посміхався. Юлія Бевзенко створила проєкт «Шукай» ще у 2016 році. За цей час на вулицях міста з'явилося 39 скульптур. Дівчина досі пам'ятає день, як з'явився образ бурячка. Я прям пам'ятаю день, це було 12 жовтня 2022 року, через два дні після того, як в центр міста прилетіли ракети. У мене була зустріч з меценатом, з Дмитром Синенко, і я зазвичай, коли зустрічаюся з меценатами, я розпитую, хто вони, що вони, чому ви лише вирішили долучитися до проєкту. І Дмитро розповів, що він безмежно любить КПІ, що він випускник, що він підтримує тут і школярів, і тих, хто вступає в КПІ. Я подумала, о, цікаво, а КПІ ж збудований на цукрові гроші. І я кажу, це може бути цукровий бурячок на КПІ. Він сказав, прикольно. Скульптуру відлили з бронзи. Збоку фасад головного корпусу КПІ, а поряд – штрих-код. Якщо його відсканувати на свій гаджет, кожен охочий зможе глибше зануритися в історичний екскурс. Наша табличка веде наш QR-код на нашій табличці, веде на наш сайт, де всі скульптурки розміщені. Відповідно, вона потрапляє конкретно, наприклад, на скульптурку цукрового бурячка. Там читає українською опис скульптури, англійською і прикмету. Що робить ця скульптурка? Тут у нас прикмета така. Мене по три свій внесок зроби. Тобто ми показуємо те, що і сьогодні наші підприємці і просто люди, мешканці Києва, так само можуть робити внесок в розвиток свого міста. А ще кажуть, що бурячок не тільки знає багато про створення навчального закладу, але й приносить удачу. Сподіваємось, Вусань допомагатиме і студентам на іспитах. Ірина Прокопишин, Дмитро Таненков. Новини «Правда тут».